Масштабна оптимізація структури Мін'юсту розпочалася із ліквідації двох служб – виконавчої та реєстраційної. Точніше, з ліквідації таких підрозділів. Водночас функції, які виконували ці служби, залишаються. Мета такої реорганізації – значно скоротити невиправдано великий керівний апарат відомства. Для прикладу скажу, що на 9 звичайних працівників-спеціалістів є один керівник. Міністр юстиції, Міністерство юстиції в цілому цю позицію повністю критикує, такого бути не повинно. У зв'язку з такими висновками міністра юстиції і незалежних експертів міжнародних було зроблено висновок про те, що необхідна однозначна оптимізація кадрового складу Міністерства юстиції. Якщо управлінський апарат в системі юстиції планують скоротити майже на 2/3, то кількість рядових працівників лише на 10-20%. При цьому у виконавчій службі насамперед скорочуватимуть технічних і допоміжних працівників. Кількість самих державних виконавців, а їх в нашій області 94, не зменшиться. Загалом реорганізацію органів юстиції в краї вже розпочато. По-перше, змінили вивіску управління. Тепер воно має назву «Головне територіальне» і запровадили тестування для службовців. Всі керівники, які працюють в головному управлінні юстиції, вони мають пройти незалежне професійне тестування або співбесіду. І тільки за результатами цього тестування або співбесіди будуть зараховані до нової структури. На сьогоднішній день є типова структура, і ми до завершення цього тижня плануємо провести таке тестування, провести співбесіду. У процесі децентралізації функції державної реєстраційної служби мають перебрати на себе вже створені центри надання адміністративних послуг. Аби максимально спростити для людей процедури реєстрації, приміром, речових прав на нерухоме майно, актів цивільного стану чи об'єднань громадян. Крім того, принцип єдиного вікна і так званого бек-офіса, коли до виконавця потрапляють лише потрібні папери, а особистісного контакту з клієнтом немає, повинен унеможливити тут і корупційну складову. І ще один напрям реформи – удосконалення нотаріату, а точніше запровадження жорсткого відбору майбутніх нотаріусів. Мова йде про електронний іспит. Повністю прибрано суб'єктивний фактор, прибрано будь-які спілкування, співбесіди з будь-якими професіоналами чи працівниками Міністерства юстиції, тобто повністю суб'єктивний фактор виключено. Зараз вже пройшло 2 іспити електронні. Це в минулому році і один буквально нещодавно пройшов іспит. Ці іспити показали, що для того, щоб стати професіоналом, стати нотаріусом, потрібно важко працювати. Під час реформування відомства планують також з 1 жовтня цього року відкрити доступ до державних реєстрів, в яких нотаріуси реєструють речові права на майно. Щоправда, певні обмеження все-таки залишаться. Доступ до цих реєстрів, звичайно, при виконанні своїх посадових обов'язків, службових повноважень можуть мати органи виконавчої влади, органи місцевого самоврядування, нотаріуси, адвокати і цілий ряд інших осіб. Але доступ вони цей будуть мати на підставі свого, при цьому вони мусять себе ідентифікувати, мати електронний відповідно підпис. Тобто не просто так, що зайшов, подивився, яка хата в сусіда, а потрібно мати правові підстави. У сфері державних закупівель реформатори пропонують схему, за якою будуть економити казенні гроші. Для цього запроваджують так званий редукційний конкурс. Це звичайний аукціон, але на аукціоні ціна збільшується, на редукціоні ціна зменшується. Вже 12 лютого було проведено тестовий режим програми, яка була розроблена Міністерством юстиції, і вже показало, що більше ніж на 20% ціна на лоти була зменшена. А ще з липня цього року в державі мають запрацювати більше сотні центрів з надання безоплатної вторинної правової допомоги у цивільному та адміністративному судочинстві. Мова йде про безкоштовні послуги адвоката, які оплачуватиме держава. На Хмельниччині планують відкрити 4 таких центри – у Хмельницькому, Старокостянтинові, Кам'янці-Подільському та Шепетівці. Анна Михайловська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.